Як і чим прославились за останній тиждень народні депутати з волинською пропискою у традиційному дайджесті? Нардеп нагримав на журналістів. Каже, залякують виборців. Прийшли з камери, люди перестали спілкуватися. Навіщо? Любой там государственный муж – это в первую очередь слуга народа. Приїздив ще один куратор Волині з парламенту, цього разу – радикал. Ми перевірили, чи не привіз би вас з собою вила. Волонтери підказують депутатам, як допомогти війську. Як реагують обранці – дивіться у випуску.